Вітаю вас, дорогі українці, я вас люблю. І дуже дякую за все те, що ми, представники так званих національних меншин, маємо в Україні. За все моє життя ніколи, ніде і ніхто з українців мене не образив. У мене всі можливості були, є і впевнена будуть для того, щоб себе розвивати. От кому в Україні погано живеться, так це ось на прикладі пані Блажиєвої ми сьогодні почули. І саме цим людям треба допомагати і дати усе можливе для становлення. До речі, представники азербайджанської діаспори в Україні, а їх більше 100 тисяч, першими підписалися під зверненням до депутатів Верховної Ради України, коли обговорювалася стаття номер 7 Закону про освіту. І я тоді подумала, за два дні я зібрала неймовірну кількість підписів, як від цілих діаспор України, національних меншин в Україні, так і від окремих громадян України, незалежно від національності. І думалось так, держава має опиратися на свідомих громадян. Бо ми всі громадяни, незалежно від національності, ми в першу чергу громадяни України. Якщо ми тут живемо, значить нам тут добре, значить для нас тут створили такі умови, що ми залишаємось тут, а не їдемо в ті країни, які маємо і де можемо говорити рідною мовою. Бо для хорошого громадянина рідною мовою стає мова країни проживання. Але сталося інакше. Я була здивована, чому держава вирішила опиратися на несвідомих громадян, які тільки те й роблять, що вимагають. Можу стверджувати, оскільки я вивчила законодавство багатьох країн світу, жодна країна світу не надає таких преференцій, жодна країна світу не дає таких можливостей у вивченні і навчанні рідною мовою для національних меншин, як Україна. Жодна. Це, як на мій погляд, це взагалі схоже на таке запопадливе догоджання. Я страшенно не люблю цього слова і не люблю, коли отак запопадливо догоджають. Те, що робить зараз Міністерство освіти. Як для мене це ганьба. Я вважаю, не мусить міністр освіти держави їздити по світу і підписувати якісь угоди. А яка угода може бути вище нашої Конституції? У 20 років я зробила свій вибір. Я вийшла заміж не за грека, а вийшла за українця. Значить, з того часу це моя країна, це моя мова, я мушу про неї турбуватися і робити все, щоб вона процвітала, бо це мій дім. І я дивуюся тим, хто тут живе, тут щось вимагає, їде кудись, розказує, як тут погано, отримавши тут освіту шкільну, освіту вищу і так далі. Дорогі українці, перестаньте бути толерантними, добрими. Я не толерантна. Коли зі мною розмовляють російською мовою, я кажу, я не розумію. І для нас дуже важливо, я думаю, викорінювати цю мову, тому що вона є загрозою. Не якась інша мова, які вивчаються, хоча я не прихильник вивчення мов нацменшин з першого класу в дитсадках. Те, що закладається в дитсадку, воно дуже важко викорінюється. Наприклад, мій внук в українському дитсадку. Доки дитина була вдома, вона чудово розмовляла українською мовою. В дитсадок пішов, все, пішли русизми, бо вихователі між собою розмовляють російською мовою, дітям дозволяється розмовляти російською мовою. Так, і ще я, щоб я не забула сказати, говорити українською мовою, боротися за неї тут у нас у Києві, це не так складно. А от у Дніпрі
про що говорила пані Христина. В Одесі, в Херсоні, в Запоріжжі – це вже подвиг. Тому я дуже вдячна цим людям за те, що вони так тримаються, за те, що вони ведуть таку боротьбу. До речі, за Запоріжжя я згадала, нещодавно робила пост у Фейсбуці, як зараз планують українських дітей примусити ходити в російські школи. От по Запоріжжю одна пані написала на сторінці міністерки нашої, але там реакції ніякої, то, можливо, ми зможемо чогось досягти. Я б дуже хотіла, аби оце все, що сьогодні говорилося тут, чула вся Україна, але вона не почує. Лише у Фейсбуці ми це поширимо, і ті, хто цікавиться цими питаннями, будуть це знати. А де телебачення? Вони що, не знали про цей форум? Це що, погана новина для України? Я не бачу жодного телевізійного каналу. Один був зранку. Один зранку який? Центральний? Четвер. Петьмар завершення. Тому наше завдання тепер максимально до них дійти. І я що пропоную? Ми не можемо чекати, доки хтось із влади до нас прийде. Дивіться, я не бачу теж нікого з влади і не чую, бо їм би слово вже надали. Якби я працювала в Міністерстві культури, там є цілий мовний відділ. Навіть мене б не запросили, я б сюди прийшла. Але їм нікому немає діла. Давайте не будемо чекати, що вони до нас будуть приходити. Я пропоную сьогодні починати це робити. Давайте сьогодні те, що для нас тут близько, спробуємо, де хто може, до кого піти. Я пропоную піти до Прокопіва, і я думаю, що якраз ця людина буде нас підтримувати у київській адміністрації, бо бачу його любов до української мови і до всього українського. Треба їх штовхати, та не просто штовхати. Примушувати і вимагати. Телебачення, от про що ми не говорили, телебачення абсолютно російське, і це ненормально. І сфера обслуговування, друзі, Юра, ми з тобою зустрілися в адміністрації, коли я після відвідин Водафону тебе побачила і кажу, не працює, вони не слухають наших рекомендаційних пропозицій. Треба вводити штрафи, треба йти зустрічатися з керівниками як міжнародних компаній, так і українських. Сфера обслуговування зросійщина. У мене була ситуація, коли я просто очманіти можна здуріти, і ти починаєш розуміти тих, хто себе спалював, бо це твоє почуття власної гідності. Ти розмовляєш українською, ти приходиш, до тебе весь час московицькою. Ти вже кажеш, ні, я не розумію, я не знаю, говорить українською. Вона тобі кричить, що я не знаю і я в свободній країні. Давайте будемо збиратися і думати, як це зробити, і йти до всіх, напрошуватись до того ж президента, до прем'єр-міністра, до всіх міністрів і давити їх. Дякую.